За рік на Великоберезнянщині зі сторони Львівської області відремонтували 100 кілометрів дороги. Також закінчують ремонт узбіч. Триває ямковий, так стверджує голова місцевої райради Ярослав Шукаль. Адже тут понад 30 туроб'єктів і туристи приїжджають звідусіль. Тож стан автошляху неабияк важливий. Іде ямковий ремонт, але настільки, якби хотілося швидко це зробити. Тому що зараз почався сезон, якщо ми його втратимо, це наші додатковий бюджет, це наші кошти. Близько 90% закарпатських доріг, які на балансі служби автошляхів, потребують капітального ремонту. Порятунком має стати дорожній фонд. Закарпаття з нього, припускає, має отримати до 3 мільярдів. Запрацює він у 2018 році. А поки що обходяться тим, що є, коштами від митних платежів. На сьогодні таких є 36 мільйонів, частину яких планують виділити для ремонту автошляхів Великоберезнянщини. 4 кілометри вже. Перевальний участок до наших цих рекреаційних зон. І потім будемо просуватися в поточний середній ремонт, ну так як раніше був той капітальний ремонт. Кілометр такої дороги вартує від 6 до 7 мільйонів. Утім, капітально ремонтувати треба і 23 кілометри закарпатських мостів. Більша половина потребує повної перебудови. Їх вік понад 50-60 років. Одному і взагалі 150. При цьому для найменшого шестиметрового потрібно півмільйона гривень. А от металічний міст обійдеться у рази дорожче – 300-400 мільйонів. Однак із понад 1200 мостів цього року держава відремонтує всього один, і то не капітально.